Якщо ти хочеш дізнатися про приватне підприємство «Воно ж ПП все», то дивись це відео до кінця і я допоможу тобі в цьому. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Я допомагаю підприємцям з юридичної точки зору побудувати їхній бізнес. Ну, ти знаєш. Якщо тобі актуально отримувати юридичні консультації щодо цих питань, обов'язково підписуйся на мій канал. Приватне підприємство – це є юридична особа. Це не є приватний підприємець, як ФОП. Інколи насправді люди путають. Приватне підприємство дуже подібне до товариства з обмеженою відповідальністю. Проте є певні відмінності. До речі, на моєму каналі я вже розказав все, що треба знати про товариство з обмеженою відповідальністю, тому запрошую тебе переглянути це відео. Приватне підприємство може створити як одна особа, так і декілька осіб, тобто партнерство. Крім того, приватне підприємство можуть створити інші компанії, як українські, так і іноземні. Приватне підприємство майже не регулюється чинним законодавством. Всього декілька фраз в Господарському кодексі згадує про приватне підприємство. І це насправді більше негатив, ніж позитив, оскільки не створює додаткових можливостей з управління компанією. Наприклад, про товариство з обмеженою відповідальністю є окремий закон, який, наприклад, передбачає укладення корпоративного договору, порядок вступу-виходу з товариства і всякі інші деталі. І це в майбутньому дозволяє власникам такого товариства гнучкіше управляти товариством. ПП цього немає, тому це певний негатив. Приватне підприємство може бути на єдиному податку. Може бути платником ПДВ або неплатником ПДВ. До речі, якщо в тебе вже є свій бізнес, або ти, наприклад, плануєш зареєструвати ПП, то я рекомендую тобі завантажити мою брошуру з топ-10 порад для захисту бізнесу від перевірок. Я залишу посилання в описі. Заходиш, залишаєш емейл та отримуєш його за мить на свою електронну пошту. Управління та адміністрування приватним підприємством значно складніше, ніж ФОПом. Тобі потрібно здавати набагато більше звітів, набагато більше вести документообігу. Тобто фактично не варто впутати, що ПП і ФОП – це одне й те саме. ПП набагато складніше. До речі, якщо ти хочеш більше дізнатися про ФОПа, фізичну особу підприємця, я вже зняв відео «Все, що треба знати про фізичну особу підприємця». Запрошую тебе його переглянути. У товаристві з обмеженою відповідальністю закон напряму дозволяє укладати корпоративний договір. В приватному підприємстві прямого дозволу укласти корпоративний договір немає, хоча немає і заборони. Проте, по факту, якщо укласти корпоративний договір і засновники між собою в ньому домовляться про ті чи інші нюанси, то чинність такого корпоративного договору, знову ж таки, може бути оспорювана, оскільки напряму законом не передбачено. І це є гігантським мінусом в користь приватного підприємства, тому краще реєструвати саме товариство з обмеженою відповідальністю. Приватне підприємство не зобов'язане, на відміну від ФОПа, вести книгу обліку доходів. Проте приватне підприємство не зможе отримувати готівкові кошти. Для того, щоб воно могло отримувати готівкові кошти, доведеться завести касову книгу. Приватне підприємство зрозуміло, що має право наймати працівників. Проте, як правильно наймати працівників у компанію, я вже зняв окреме відео, запрошую тебе його переглянути. Загалом, в сучасних реаліях, в зв'язку з відсутністю додаткового регулювання приватного підприємства, воно є не найкращим способом зареєструвати бізнес в Україні. Тому, якщо тобі загалом цікаво отримати юридичну консультацію в індивідуальному порядку щодо створення бізнесу в Україні та інших нюансів, ти можеш контактувати зі мною за допомогою контактних даних, що є тут на відео, або на моєму сайті. Також пиши коментарі, я обов'язково відповім. Став на відео лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, розкажи друзям про це відео та мій канал, а також побачимось в наступних відео на моєму каналі.